Україні. До речі, хто знає, можливо, там от їдеш до іранський цей міністр-дипломат до Росії, буде з Лавровим говорити. Можливо, питання не дуже якісних безпілотників теж буде порушено, оскільки, як було заявлено, міністр їде вирішувати українсько-російський конфлікт. Але це потім щодо безпілотників, от власне. Отримали те, що діла не дасть, і тепер у плані безпілотників російські можливості не міняються, виходить? Ну, ще перед війною, перед активною фазою війни, Росія наголошувала, що в них є, Росія наголошувала, що в них є близько 2000 безпілотників. Це говорить про те, що якщо врахувати, що вже втратили близько 900 безпілотників на активній фазі війни, це навіть постачання 100 безпілотників з Ірану, воно ситуацію не змінить на краще. Це раз. По-друге, ну, повірте, я не чув, щоб Іран мав якісь прориви в радіоелектроніці і в якихось високотехнологічних операціях. Вони справді можуть зробити копію планера, тому що вони, ці планери потрапили до них до рук. Вони справді можуть замовити певну електронне начиння десь в Китаї, чи не знаю, там в Тайвані, але настільки воно якісне і як воно буде реагувати на ті радіоперешкоди, які є, які створюються Збройними силами України, це так само питання. І фахівці наголошують на тому, що демонстрація можливостей цих безпілотників, вони були трохи скориговані. Чому? Тому що на тих відеорядах, де демонструвалися їхні можливості, було чітко видно, що ракети, які випускалися, ніби саме нове, ті ракети, які самі наводяться, вони підривалися не від того, що влучали в об'єкт потрапляння, а підривалися на відстані від нього. І сам об'єкт так само підривався. Тобто це така більш демонстративна версія. Тому настільки вони якісні, не знаю. В нас є досвід протидії, яку демонструвала Саудівська Аравія у війні з хуситами, які активно використовуються безпілотники. Є досвід Ізраїля, який бореться з можливостями їхнього використання в Сирії і в Лівані. Але я ще раз наголошую сказати, що вони досить якісні, високотехнологічні, поки що ніхто не береться. Якщо вони з'являться на нашому фронті, подивимося, чим вони такі нам небезпечні і як з ними боротися. Ну, думаю, що вони не набагато кращі, ніж ті, що використовують Росія. Очевидь, звичайно, на